На Дніпропетровщині бойові автомати та патрони видали школярам. 6 тисяч старшокласників пройдуть підготовку на військовому полігоні у Гвардійському. Усі деталі знає Поліна Вегера. Ствол автомата направлений тільки в сторону мішенного поля. Кожен стріляє по своїй мішені, згідно номерів, від 1 до 10. У бронежилетах і касках старшокласники вчаться заряджати бойові автомати. У кожного по 12 патронів. Завдання – вставити магазин, зняти з запобіжника та намагатись влучити у мішень. Більшість вперше тримають в руках зброю, тому справитись з автоматом виходить не у всіх. Школярам допомагають військові. Коли всі готові, дають команду «Вогонь!». У мішені вогонь! Круто, дыхание захватывает вообще, и дух захватывает, все захватывает. Ну, ничего не слышно, как бы, да, но если не тупить, все нормально. Ощущение, ну, это незабываемо. Это очень круто, первый раз, классно. Пойдешь в армию? В армию вряд ли, но постараюсь приехать еще раз. Окрім стрельбы, хлопцы и девчата вчились надавать невідкладну допомогу и користуватися протигазами. Військові підготували для них 4 навчальні точки, на яких по черзі проводяться майстер-класи. У нас такі от чулки, вони розгортаються доволі швидко. Бажано, щоб ця вірьовочка у нас була із зовнішньої сторони ноги. Навчальні точки, які розгорнуті, це навчальна точка по наданню першої медичної допомоги пораненим на полі бою. Практичне виконання вправ стрільб, дії на вогневому рубежі. Користування засобами зброї масового ураження, а також матеріальна частина стрілецької зброї. Ці збори – заключний етап у вивченні предмету «Захист вітчизни». Але на них відправляють не всіх, каже спеціаліст обласного військомату. Стрільбу повинні пройти всі юноші, але, к сожалению, не всі успішно закінчують процес обучення. Тому, як правило, привозять найбільш відлічившихся. За 4 дні збори пройдуть більше як 6 тисяч старшокласників з різних шкіл Дніпропетровської області. Поліна Вегера, Андрій Гречников. Деталі.